14-річний Святослав Нестеренко вирізає заготовки для устілок. Каже, вперше долучився до цієї справи у 2014 році, коли почалась російсько-українська війна. Тоді, пригадує, сумівці теж шили устілки. Коли проводять якісь акції, я пробую брати в них участь, пробую допомогти всім. За однією зі швейних машинок волонтер Максим Пушкар. Хлопець розповів, долучився до акції разом з батьками. Я розумію, що це потрібно, що потрібно допомагати нашій армії, потрібно допомагати в такий складний час і потрібно якось долучатися. Співорганізаторка справи Ірина Пушкар розповідає, машинки для пошиття устілок принесли сумівці. Поприносили хто що мав, намагалися їх привести в лад, щоб вони працювали. Зараз у нас всі машинки робочі. Почали спочатку дівчата, так як вони вже працювали на уроках трудового з машинками, то вони почали шити. Хлопці більше займалися такою роботою, там вирізали, відмальовували устілки. Потім, коли вже машинки дійсно почалися працювати, хлопці почали самі. Всі під'єдналися з задоволенням, особливо старше юнацтво підтягується, постійно працює по зміну. Матеріали для устілок купують самі. Також їх приносять тернополяни, каже голова міської організації «Спілка української молоді» Андрій Пушкар. Вибираємо такі товсті речі, без швів, без рубців, бо якщо буде з рубцем, то воно буде тиснути умовно в ноги. І вибираємо такі тканини, які м'які, які товстіші. Деколи от нам принесли такий коврик твердий з войлока, і ми вже типу, не підшивали, а просто вирізали устілки з того. І до тканини підшиваємо таку поліестерну спінену плівку для сантехнічного використання і пришиваємо до тканини. Тут це нам дали, наприклад, швейна одна фабрика. Тут робимо такі насічки, щоб, наприклад, якщо у когось менша нога, то ми обрізаємо, вони собі обрізають вперед, виходить трошки менший такий розмір для військового, щоб було зручно. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.